Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. Тернопільську обласну експериментальну школу мистецтв імені Герети передали на баланс Тернополя. У Вишнівецькій об'єднаній територіальній громаді стартував проєкт «Міняю школу». Дев'ятикласники мають можливість повчитися в різних навчальних закладах. З автомобілів, припаркованих на території приватного підприємства, злодії викрали акумуляторні батареї. Тернополянка Христина Довгалюк сьогодні у сотий раз здала кров. Вона почесний донор України. Тернопільську обласну експериментальну школу мистецтв імені Герети передали на баланс Тернополя. Депутати обласної ради прийняли рішення реорганізувати навчальний заклад. Його об'єднають із Тернопільською загальноосвітньою школою номер 21. При цьому зберігаючи статус, специфіку та навчальні плани школи мистецтв. Приміщення закладу на вулиці Медовій залишається власністю обласної ради, але буде й надалі використовуватися для потреб школи. Зазначу, суперечка навколо реорганізації школи мистецтв триває не один рік. Навчальний заклад потребує більшого приміщення. Комісія, яка займалася вирішенням цього питання, запропонувала об'єднати школу зі Струсівським інтернатом. Це викликало хвилю протестів у деяких батьків та частини педагогічного колективу. Сьогодні на сесію обласної ради прийшли учні з плакатами, на яких були заклики зберегти їхню школу. Оголошують прийняте рішення якогось невідомого нам депутата про те, що нас об'єднують, реорганізують і з'єднують зі школою номер 21. Не спитавши не думку 21-ї школи, не думку нашої школи. Це взагалі виходить, що Надал підписав вчора, не знаю, зранку, в обід чи ввечері це рішення і подав сьогодні, його прийняли. Тобто так само це мало би розглядатися на сесії міської ради. Ми бачимо, це дуже багато порушень. Відповідно до цього ми зразу пішли, написали заяву в прокуратуру про те, що порушено регламент цього звернення, щоб Овчарук не підписував це дане рішення, а у разі підписання, що подали в апеляційний суд. Рішення прийняте на сьогоднішньому засідання сесії, я вважаю, що це однозначно, це поступ для школи і це рух вперед. І ми повинні його так сприймати і рухатися в цьому напрямку, тому що ми всі дуже добре розуміємо і пам'ятаємо, що однією з основних проблем, яка була, будемо говорити, що вже була для нашої школи, це є проблема приміщення. І саме сьогоднішнім рішенням сесії цю проблему вирішено. Ми до кінця навчального року будемо працювати в тих приміщеннях, в яких ми працювали і до сьогоднішнього дня. Тобто ми будемо завершувати навчальний рік, хочу заспокоїти всіх, і батьків, і вчителів, всіх. Ми будемо закінчувати навчальний рік в тих приміщеннях, в яких ми зараз є. Тому школа буде працювати в такому ж руслі, як вона працювала. На Тернопільщині один вагон приміського дизель-поїзда «Гусятин-Чортків» зійшов з рейок через викрадення костилів та металевих підкладок, якими кріпляться рейки до шпал. Це сталося вчора о 15:20, повідомляє керівник прес-центру регіональної філії «Львівська залізниця» Андрій Везденко. На момент аварії в вагоні перебувало 15 пасажирів. Ніхто з них не постраждав, оскільки вагон не перекинувся. Спецпідрозділи «Львівської залізниці» оперативно провели аварійно-відновлювальні роботи. Близько 21 години 27 березня рух дільницею було відновлено. Про факт незаконного втручання в роботу залізниці повідомили прокуратуру та СБУ. Відкрито кримінальне провадження. Загалом, з початку цього року зафіксовано 916 випадків незаконних втручань у роботу залізниці. Затримано 286 осіб. Відбуваються заходи з додаткового захисту, проводиться ґратування приміщень залізничних, де перебуває залізничне обладнання, встановлюється залізобетонні саркофагне обладнання для того, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб до цього обладнання. Постійну роботу проводить служба організованої охорони залізниці, тобто як самотужки, так спільно із працівниками Національної поліції проводяться рейди, засідки. Особлива увага звертається на ті перегони, де трапляються рецидиви, власне, несанкціонованих втручань, роботи залізниці і крадіжок залізничного майна. Так, робота постійно триває.
Неблагополучною називають ситуацію із кором в області тернопільські епідеміологи. Є тенденція до зростання кількості хворих. Для порівняння, у 2017 році було зафіксовано 298 випадків кору, а за два місяці цього року – 268, каже епідеміолог Марія Павелєва. На сьогодні на Тернопільщині зафіксовано 146 випадків захворюваності на інфекційну недугу. Найчастіше тепер її реєструють не в Тернополі, а в районах області. І здебільшого потерпає доросле населення. Кількість захворілих на цьому тижні сягала близько 80. Тобто, якщо взяти за тиждень, це 80 випадків кору, а щоденно це сягало 19-20 випадків, які були зареєстровані протягом одного дня. Крім того, з початку року в нас зареєстровано 19 спалахів кору. На сьогоднішній день діючими є 11 спалахів. Відповідно, вогнища пов'язані десь із організованими колективами, і з населеними пунктами, і кількість хворих у них однозначно більша трьох, там в межах є 6-7 і більше випадків. Відповідно, проводяться протиепідемічні заходи у вогнищах з метою їх локалізації і ліквідації. Жителі села Гаї-Шевченківські Тернопільського району прийшли на сесію обласної ради. Люди очікують рішення щодо приєднання населеного пункту до Байковецької об'єднаної територіальної громади. Зазначу, майже два роки тому в Гаях-Шевченківських провели сільський референдум, щоб обрати, до якої громади приєднатися. Обирали між Тернопільською, Байковецькою і Великоглибочецькою. Більше 50% населення проголосували за Байковецьку. Після цього на сесії сільської ради це рішення затвердили, і тепер частина селян протестує проти об'єднання. Зокрема, жителька Гаїв-Шевченківських Оксана Барабаш, яка підтримує приєднання до Тернополя, каже, що результати референдуму сфальсифікували. Жінка прийшла в обласну раду, щоб вимагати повторного голосування. Ми хотіли, кільканадцять разів писали заяву в сільську раду, зустріч, хотіли створити зустріч з депутатами, щоб дійти до певного компромісу. Ми приходили на сесію, де ми, можна сказати, просили, щоб відложити це питання, не голосувати на сесії депутатам, для того, щоб провести повторне опитування. Чесне, демократичне. Коли буде опитування, хай буде з їхньої сторони людина чи дві, з нашої сторони депутат, представник сільської ради, будь-хто, хто, тільки щоб були різні люди, щоб не було ніяких підробок. Думки селян розділилися. Ще частина жителів вважають, що голосування було справедливим, розповідає депутат сільської ради Гаїв-Шевченківських Сергій Барановський. Він чекає, що на сесії погодять об'єднання із Байковецькою ОТГ. Сільська рада підтримала одностайним голосуванням рішення про те, щоб приєднатися до Байковецької сільської ради. Це було в 17-му році. Не було ніяких заперечень, буквально з нового року почалися якісь отакі ось блоки. У селі багато слухів ходять, що це цікаво для міста, цікаво ще там для певних особ, цікаво для якихось партій. І оце якраз вносить роздол в саме село. Однак розглянути це питання на сесії обласної ради не встигли. У Вишнівецькій об'єднаній територіальній громаді стартував проект «Міняю школу». Дев'ятикласники мають можливість повчитися в різних навчальних закладах в інтегрованому класі з учнями різних шкіл громади. Усі уроки вчителі розробляли під тему «Новітні технології природничого спрямування». Протягом трьох днів учні з різних шкіл Вишнівецької об'єднаної територіальної громади навчаються в одному класі, але щодня в іншому закладі. Усі знання сфокусовані на темі дихання, щоб поглибити знання дітей про такий важливий процес. Дев'ятикласниця Наталя Поленко розповідає, коли дізналася, що братиме участь у проєкті, розхвилювалася. Зараз дуже задоволена. Спочатку я боялася брати участь, тому що якби інтегроване навчання, такого в нас ще не було. Але ось вчора ми їздили на Старий Вишнів, це вже не моя школа. Я познайомилася з новими учнями, дізналася багато нового, побачила, як викладають інші вчителі, не тільки наші. І справді мені це подобається. І я сподіваюся, в майбутньому таких проєктів буде більше.
Дітей, які беруть участь у проєкті «Міняю школу», обирали за принципом жеребкування, враховуючи різний рівень сформованості знань. Андрій Буковський із села по сусідству навчається у Старовишнівецькій школі. Сьогодні на уроці хімії у іншій школі та з іншим вчителем розв'язував задачу біля дошки. Хлопець розповідає, таке навчання справді цікавіше. У мене хороші враження, я познайомився тут, знайшов багато друзів, цікаві предмети. Цікаво теж на уроках слухати, відповідати. Богдана Прентковська сьогодні на уроках у своїй школі та не зі своїм класом. Вчора побувала на навчанні у сусідньому селі. Це було дуже пізнавально. Ми знайшли багато нових друзів, познайомилися з іншими вчителями, нам все дуже сподобалося. Ідея провести такий експеримент належить Валентині Яковлєвій, учительці-методисту. Жінка розповідає, хотіла зацікавити учнів з усієї громади. Ось і придумала інтегрований клас для креативного навчання дітей. Зародилася така думка, щоб зробити щось спільне для шкіл всієї громади, ось, і щоб воно було цікаво, і щоб воно було і навчально, і щоб було розвиваюче. Ну і ми все-таки ставимо мету дослідницьку. Наш проект все-таки дослідницький. Вибрана тема була дихання. Чому саме дихання? Тому що підказує досвід природничників, що знання по цій темі зводиться до вдих-видих, кисень, вуглекислий газ, а це зовсім не є дихання. Дихання все-таки це є енергія життя. У проєкті взяли участь загалом 16 дітей із 4 шкіл громади – Вишнівецької, Старовишнівецької, Бодаківської та Бутинської. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. 15-річний школяр із Тернополя Святослав Лупійчук організував у файному місті безкоштовний триденний освітній проєкт «Школа успіху». Для 35 активних тернопільських тінейджерів проводилися тренінги та інтерактивні лекції від експертів та спікерів, що є успішними у своїх професійних галузях. Тему продовжує Наталія Назар. Святослав Лупійчук навчається у 10 класі 5-ї тернопільської школи. Вільно спілкується англійською та німецькою. Минулоріч став учасником школи лідерства, організованої братами Кличко у Києві. Вирішив організувати подібний курс у рідному місті. Юних лідерів 8-10 класів з усіх тернопільських шкіл обирали через анкетування та в режимі телефонного спілкування. Святослав каже, що метою школи успіху було навчити однолітків низці компетенцій, завдяки яким можна розкрити власний потенціал стати успішним. З багатьма спілкувався, майже зі всіма, і дуже всі розумні, дуже всі перспективні, мають багато що розповісти, мають свої історії. І взагалі, насправді, подібні проекти я хотів проводити навіть, можливо, кожного місяця. І, власне, створювати класні можливості для молоді Тернополя. Десятикласниця Дарія Щуцька ще не так давно мріяла жити за кордоном. Проте тепер дівчина твердо переконана, що досягти успіху можна і в своїй країні. Як зауважила Дарія, треба лише поставити перед собою ціль і впевнено до неї крокувати. Наприклад, для мене успіх – це є не тільки досягнення в житті, це також щастя. Наприклад, якщо людина сама вважає себе успішною, вона не звертає на думки інших. Вона сама для себе визначає, що таке успіх іде до цієї мети. От, і я закликаю відвідувати такі різні освітні проекти. Наталія Назар, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. З автомобілів, припаркованих на території приватного підприємства, невідомі винесли акумуляторні батареї. Про крадіжку автообладнання повідомив працівник товариства. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. За словами Михайла Вербовського, на територію підприємства невідомі проникли в період з 15 до 17 години. За цей час вони зняли 4 акумулятора із 3 вантажних авто – «Кразу», «Уралу» та «Зіла». Суму збитків, яку злодії спричинили підприємству, майже 10 тисяч гривень. За даним фактом відкрито в слідчому відділі кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативно-розшукових заходів встановлено, що до вчинення вказаного кримінального правопорушення причетні двоє осіб. Один – житель обласного центру, другий – житель одного із сіл Тернопільського району. Вказані особи перевіряються також на причетність до вчинення інших кримінальних правопорушень. Триває досудове розслідування. Проведеними заходами вдалося вилучити частину викраденого майна. На даний час в рамках кримінального провадження проводяться слідчі дії, вирішується питання повідомлення про підозру вказаним особам, а також обрання запобіжного заходу.
Христина Довгалюк сьогодні у сотий раз здала кров. Вона – почесний донор України. За час свого 11-річного донорського стажу Христина Романівна здала понад 60 літрів крові. Ювілейний сеанс благочинності жінка вирішила провести напередодні Великодних свят. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. В обласному центрі служби крові Христину Романівну Довгалюк вважають членом своєї професійної родини. Кожних два місяці жінка приходить сюди, аби поділитися своєю кров'ю з тими, хто конче потребує допомоги. Робить це впродовж 11 років. Каже, за цей час донорство стало для неї духовною потребою і водночас обов'язком перед людьми, які колись врятували життя її матері. Я пам'ятаю, як мама розказувала, що коли я народилася, в неї дуже була велика крововтрата. І якби не донори, то просто би мене з роддому забрали саму, без мами. З того часу Христина Романівна допомагає рятувати життя. До благородної справи заохотила і трьох своїх синів. Колись побачила оголошення. Побачила оголошення, що треба напряме переливання донора з 4-ю плюс. У мене, власне, така група. Я пішла перший раз, це було в 2007 році. Так, як зараз пам'ятаю, це було в липні. Коли я все це обмірковувала, перебуваючи в цих стінах, яка це є, знаєте, місія якась така от благородна, що мені якось так відкрилося, що от ти маєш здоров'я, так? Можеш поділитися. В наш час дуже потрібна оця донорська кров, тому що все-таки як війна в державі, дуже багато є скалічених наших хлопців, які потребують нагальне вливання свіжої крові, які потребують лікування за рахунок того, що плазми, зроблять з плазми препарати. Керівник обласного центру служби крові каже, хоча наразі донорської крові не бракує, таких людей, як Христина Довгалюк, на жаль, одиниці. Тому що донорство на Україні, воно є родинне, тобто друзі, знайомі, родичі, переважно такі люди здають для того, аби врятувати життя своїх людей. Активність низька, тому що донорством повинні займатися з маленьких дітей. Їм треба розказувати, показувати. Недавно у нас була екскурсія, так ті діти взагалі в захваті від того, що вони побачили. І так продовжувати, так як у всьому світі, пропагувати. За словами завідувача відділу заготівлі крові Віри Монастирської, своїх постійних донорів, які здають кров роками, вони знають в обличчя. Для тих, хто виявить бажання стати донором, повідомляють. Це повинен бути вік більше 18 років, до 60. Обмеження, не повинні хворіти гострими чи хронічними захворюваннями, мати бажання прийти здати, ну і приходити. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне, мирного і сонячного неба. Побачимось.